У Києві 18 червня провели марш рівності або ЛГБТ Прайд. Із англійської Прайд перекладається як гордість, а в даному випадку це правозахисна хода, що не передбачає карнавалу чи параду. Захід проводять кожного року, починаючи з 15-го. Цього року ЛГБТ-спільнота і просто небайдужі люди вийшли на марш із гаслом «Країна для всіх». Загалом нараховують близько 3 тисяч учасників, що їх від можливих агресивних опонентів охороняли більше 5,5 тисяч поліцейських. Як ставляться до прайду дніпряни, дивіться далі. Дніпрянка Юлія була на прайді вперше. Розповідає, перед ходою було трішки лячно. Організація не підвела. Волонтери та поліція забезпечили учасникам безпеку під час маршу. Проте після нього агресивні опоненти влаштували так зване сафарі. Після прайда були групи праворадикалів, які відслежували людей в кафе в центрі міста. В кафе, десь на містах, в метро і так далі. Різні травми були, але є люди, які пострадали від... Юлія зазначає, марш рівності – це про право людини обирати, ким і з ким вона хоче бути. І про те, що ЛГБТ – це реальні люди, які хочуть, щоб їх почули. Я прийшла, щоб мій голос теж був услышаний. Тому що я хочу мати такі ж права, як і всі. Я хочу теж вступити в брак, я хочу мати право усиновити дітей, я хочу мати право посещати свого любимого чоловіка в лікарні і так далі. Ну, я дуже рада, що я посетила в цьому році марш рівності. Я дуже рада, що серед всіх голосів, які скандували права людини понад усе, був і мій голос. Я обов'язково піду в наступному році. Ми поцікавилися у дніпрян, як вони ставляться до проведення маршу рівності у Києві. Я не вважаю, що це має бути пропаганда у нас для нашого підростаючого покоління. Це недопустимо. Це, я вважаю, больні люди. Їх лічити треба в першу чергу. А не виставляти це на показ. Да. Всі марші, вони повинні бути в цій країні, якщо ми відслежимо демократію. И блюдим. Почему нет? У нас много вопросов и с пропагандой, и без нее. Больше, конечно, решать проблем. Вообще перевернулся мир, когда уже мужчина с мужчиной живет. Это вообще кошмар. Ну вот, допустим, не выходит же у нас марш боксеров или марш штангистов, да, или марш артистов. Нет такого. Пусть живут, дай бог им здоровья. Зачем выходить с маршами на центральные улицы города? Если этого не будет, просто это будет неадекватность. Общество будет превращаться опять в, мягко говоря, зомби и так далее. Все, что человек хочет, только чтобы был и самостоятельный, и чтобы его понимали. Кожен має право на вибір. Не можу сказати, що я за чи проти, ну нейтрально, скажімо так. Представник центру «Наш світ» Олександр Мінько розповідає, в Дніпрі близько 5 тисяч представників і представниць ЛГБТ-спільноти. Проте більшість із них дуже закриті. Вони не відчувають ніякої підтримки з сторони мерії, навіть, допустимо. Вони незахищені. Організації, які займаються якимись правозахисними діями, дуже мало. Нам ще є к чому стремитися. Георгій Марков, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.